маєш усюди знижку. А нова тачка майже як нова. Вчора мені купу купував, шук шукав. А сьогодні шоко, шоколад купу купував. 300 гривень вчора поки спав, чеки взяла швидко. Ні тебе, ні плитки, обірвалась нитка. Охрана, отміна, півночі назвав мене Лена. А я не Лена, я Яна. Охрана, виведіть, бо ляже, як встану, якщо я встану. Ти ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Ти ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Усе життя, як погана звичка, пакет не треба, жуйку зможу донести. Мої мемаси кидають в лічку. І підло лайкаєш мої пости. Вчора мені купу купував, шук шукав. А сьогодні шоко, шоколад купу купував. 300 гривень вчора поки спав, чеки взяла швидко. Ні тебе, ні плитки, обірвалась нитка. Охрана, отміна, він ночі назвав мене Лена. А я не Лена, я Яна. Охрана, виведіть, бо ляже, як встану, якщо я встану. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Клас, дівчатка, супер. Друзі, вітайте, наші юні музикантки. Діана Задорожня, гітаристка, мабуть, краще так сказати, та Наталія Сошка, вокалістка цього маленького такого дуету. Давайте знайомитися, скільки ви вже в такому форматі граєте, скільки ви взагалі займаєтеся музикою? Наверное, місяць-два, наверное. Да. Ви вдвох всі тільки більше. Один місяць? Так. Да. У мене таке відчуття, ви нібито знаєте такий вже гурт, який вже руками разом. А взагалі музикою скільки займаєтеся? Ну, я з апреля приблизно почала грати. Ти теж тільки почала? Так. Да. Я тільки пою і все. І скільки ти займаєшся вокалом? Ну, стільки ж. Вот. У мене достатньо високо очі на лоба вилізли чи ні? Серйозно, так мало? Да. Дівчатка, ну у вас дуже велике майбутнє. А чому укулеле? Ну, я в Ютубі бачила багато відео, мене заінтересував цей інструмент. И мне понравилось, как он звучит, как сопровождение под голос, очень красиво. А еще какие-то музыкальные инструменты пробовала, не? Ну, когда-то я училась в музыкальной школе 4 года на класс фортепиано. Ага, то есть вы меня все-таки уманиваете, все-таки занималась музыкой? Ну, давно, 4 года назад. Все зрозуміло. Дуже цікавий факт. Ти граєш на укулелі, я запитав до ефіру, ви побачили, грає, як Курт Кобейн колись грав на гітарі, тобто в інший бік, але ти не шульга, ти не граєш лівою рукою, це не твоя основна рука. Чому так сталося? Ну, я спочатку взяла в магазині, спочатку так, думала, що треба так, і потім як-то так вийшло, почала вже вчитися лівою рукою грати. Це якось, якщо чесно, дивно. Я просто граю на гітарі, і для мене це, ну, я навіть не можу собі уявити, як можна по-іншому, це ж трохи незручно. А в майбутньому плануєте теж стати музикантами? Можна, якщо вийде. Я за кадром запитав, тобі Наталя 13, тобі 14, так? Це так. Ви в якому класі навчаєтеся? 9. Ну, я 8. Це вже час задумуватися, яким будете. Задумувалися, замислювалися? Та ще ні. Ще раненько. Так. Зрозуміло. А є якісь, знаєте, кумири, якісь такі співаки, яких наслідуєте? Ну, ми коли грали, два мальчика катались на самокатах, робили всякі трюки, і теж нам, ми грали на вулиці, і нам гроші кидали, і вони теж під'їхали, скажімо так, теж кидали. Вот, а потім, коли ми вже уїжджали, уходили. Вот. Они тоже к нам подошли, сказали, вообще вы классно поете, давайте пока увидимся. И мы их еще, по-моему, несколько раз видели. Тобто це є ваші куміри? Пока весь, да. А якщо із там супервідомих співаків, якихось там Ріана, наприклад, це так? Ми дуже часто поємо пісні «Монеточки» і «Альони Швець», це поки наші куміри. Це те, що подобається найбільше. Зрозуміло. Давайте ще трохи пограємо. У нас сьогодні, знаєте, така музична середа. Ми сьогодні обіцяли дуже багато-багато музики нашим телеглядачам. Знаю, і ви ще підготували ще одну пісеньку. Ні,
непокорная моя любовь, любит не меня уже который год. Те же стены и цветы, те же люди и стихи, те же мысли и слова вслух. Люби меня, люби жарким огнем, ночью и днем, сердце сжигая. Люби меня, люби, не улетай, не исчезай, я умоляю. Люби меня, люби, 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 жарким огнем. Ночью и днем, сердце сжигая, люби меня, люби, не улетай, не исчезай, я умоляю, люби меня, люби. Дуже круто, дівчатки, дякую. Знаєте, в чому сам прикол? Я цю пісню слухав тільки в оригіналі, коли мені, до речі, було 13 років. Як це воно циклічно, як історія рухається по колу. Красно, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Я вам бажаю не кидати цю справу, бо якщо ви тільки почали, тільки з квітня, у вас просто неймовірний талант. Ще раз вам дякую, дівчатка, вам успіху.